Це навесні мені 5.45 нас догнало. Бронежилет, на якому слід від кулі, показує Юрій Лазарьонок. Він військовий з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. З 2014 року чоловік став на захист незалежності України. Ворог двічі імітував його розстріл. Півроку він провів у полоні, куди потрапив під час першого ж бою. Захисник вижив та повернувся до війська. Його син Марк, дізнавшись, що батько в полоні, одразу пішов служити до повітряно-десантних військ. Я взагалі був безвісти пропавший. Мене вже відспівали хлопці з батальйона, поховали, свічки поставили. Третій тост вже за мене був, як я вже був 200. Ніхто не сподівався, що я вижив. І мене не було в реєстрі полонених. Голод, тортури, знущання. Що? Чим полонені можуть похвастатися? Зуби повибивали. Нос зламали раза два чи три. Зараз за станом здоров'я Юрій не може бути на фронті. Відтак вони з побратимом їздять різними містами країни, показують експонати з війни, які передають українські військові з передової. Гільза латунна, РПГ-22, РПГ-26 одноразові, фагот, кевларова каска, це синок з Бахмута, з полоненого вагнерівця забрав. Він ще деякий час взимку в ній воював. Волонтери з Дніпропетровщини вже відвідали Кропивницький, Умань, Вінницю. Під час поїздок вони збирають гроші для своїх побратимів, цього разу на авто та квадрокоптери для 25-ї бригади. Та кажуть, військові потребують і чимало інших речей. Хлопці потребують розходники, мавіки, тепловізори, рації, прилади нічного бачення. От саме синок зараз мій в Бахмуті, от що їм треба. Оці нашоломні прилади нічного бачення для нічного бою, приціли нічного бачення, рації, ну, все летить. А ще, запевняє волонтер, військові відчувають підтримку людей і дуже її цінують. Підійшли до нас два хлопчаки, ну, такі ручки, під 12 десь хлопці. Погралися, пороздивлялися на наші експонати. Один другому каже, ну що, пішки підемо? Той каже, так. І ті кошти, що в них були на проїзд, кинули нам в скриньку і пішли. Я не втримав сльози. Я заплакав. Далі військові поїдуть і в інші міста на черзі Івано-Франківськ, аби зібрати якомога більше грошей на підтримку захисників, які зараз на фронті борються за перемогу України.